Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні в нашій студії Василь Марчук, доктор історичних наук, професор політології, завідувач кафедри політичних інститутів та процесів Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Вітаю, пане Василю. Доброго дня. Дякую, що ви в нашій студії. Мені б хотілося з вами сьогодні обговорити питання, оскільки дійсно і ми, і вся Україна живе зараз в дуже складному часі, в часі війни з Російською Федерацією. І як живеться науковцям, людям, які працюють в цій науковій сфері, люди, які викладають, тому що і саме навчання, воно в нас дистанційне, але тим не менше, як працюється вам? Ну, доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати про те, що дійсно війна змінила все. Ми зараз можемо тільки усвідомлювати і розуміти, наскільки змінилася ситуація не тільки в Україні, в родинах, в сім'ї, в тому числі в університеті. Напевно, що університетська сім'я, студенти, викладачі, працівники університету докладають максимум зусиль для того, щоб допомогти нашим славним Збройним силам, які, не жаліючи свого життя, захищають нас. І це є багатогранна робота, починаючи від навчального процесу і продовжуючи через волонтерську діяльність, через максимальну допомогу, що можна допомогти, що можна зробити і що можна змінити для того, аби ми як пошвидше вийшли із цієї, я би сказав, такої європейської світової катастрофи, от, виною якої є не Україна, а є амбітні плани, амбіції і агресивна агресія Російської Федерації. Василь Васильович, які взагалі відчуття от серед всіх колег-науковців, якщо подивитися, проаналізувати ці військові ці моменти, на якому ми шляху? Ми впевнені в нашій перемозі? Чи все-таки є якісь речі, які можуть нам заважати, над якими треба буде працювати більш плідно? Напевно, що війна, агресія Російської Федерації, ці плани, путінські плани, вони ще більше об'єднали науковців, як і зрештою все суспільство, я маю на увазі українське суспільство, українськість у боротьбі за майбутнє і за те, аби ми залишили нашу країну, значить, я маю на увазі ще кращою своїм дітям, внукам, і, мабуть, на це все зараз працюють всі. Ну, ті, хто усвідомлює, хто розуміє про те, наскільки це важливо для України, наскільки це важливо для Європи і наскільки це важливо для світу. Ми зараз надзвичайно вдячні Збройним силам України, але попри те, напевно, і людям, науковцям, які щось творять. Я знаю, Василь Васильович, що ви створили, написали англомовну книгу «Європейська інтеграція України». Чому саме англомовна книга? Для кого вона розрахована? Яка основна мета цієї книги? Тому що от вона стоїть переді мною, і видно, що це робота складна. І для чого вона взагалі була створена? На кого вона має повпливати? Ну, кілька років назад Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, зокрема, кафедра політичних інститутів і процесів, ми підписали угоду про співпрацю з Тарнавським університетом Республіки Словаччина. У нас дуже добрі стосунки з нашими польськими колегами-науковцями. І, зрештою, ця книга – це спільний проєкт, спільний задум показати європейським політикам і європейській громадськості про ті всі питання, що стосуються європейської інтеграції України. Питання, яке поставлено для європейських, в першу чергу для європейських політиків в книзі, а книга була ще написана до війни. І разом з тим хочу сказати, що сама війна ще більше загострила актуальність цієї проблематики і цієї книги, тому що ми є свідками з вами історичної події набуття кандидатства. І, зрештою, мета в книзі поставлена питання, що потрібно ще Україні зробити, щоб її не вважали запасним гравцем на полі Центральної, Східної Європи і взагалі Європи. Скільки Україні ще треба працювати в плані розуміння, в плані праці над європейськими цінностями,
щоб Україна все-таки виконала свою конституційну мету набуття членства і у Європейському Союзі. Тому ця книга розрахована на політиків, на науковців, на громадськість, які, значить, усвідомлюють роль України у європейських процесах. Ну і друге важливе завдання книги, вона написана англійською мовою, щоб було більш дохідливо, щоб європейський читач, науковець і політик міг прочитати бачення і погляд з України на європейське майбутнє України. І така мета, зрештою, була поставлена в книзі. Хочу сказати про те, що з виходом книги, книга вже має декілька рецензій, позитивних рецензій, вона має дуже солідних європейських рецензентів. І разом з тим маю зараз пропозицію від наших європейських колег продовжити цю тематику і написати ще одну книгу до 30 серпня цього року. Тобто ми в праці, ми працюємо, і я думаю, що це також той внесок, який ми можемо зробити в наше майбутнє, у цей надзвичайно складний і такий час для України, коли який вимагає згуртування всіх наших зусиль. Пане Василю, скільки мають, окрім вашої роботи, і наскільки можуть докластися всі інституції, які є в нас в Україні, які би могли, можливо, теж принести якийсь внесок свій до цієї інтеграції, щоб не тільки ми були кандидатами у члени європейської сім'ї, а дійсно стали європейцями і стали їхніми членами цієї європейської сім'ї? Ну, набуття кандидатства до Європейського Союзу, до членства Європейського Союзу, хочу сказати, що до цього приклалися практично всі інституції, які працюють в Україні. Зокрема, в книзі аналізуються ті важливі речі для нашої роботи інституцій, які багато приклалися для того, щоб Україна врешті-решт досягла цієї мети. Але я не буду говорити про роль парламенту, бо ми розуміємо, наскільки важливо прийняти відповідні законодавчі акти, чи роль Кабінету міністрів, чи, для прикладу, і таких інституцій, як Офіс президента України. Вони дуже добре висвітлені у засобах масової інформації, і ми про це маємо достатньо, як на мене, інформації. Я намагався у книзі показати роль громадського сектору, роль таких волонтерських організацій, громадських ініціатив, а зрештою наукових інституцій. І говорячи про ці інституції, вони дуже сильно підкріплюють, я би сказав, державницькі і державні інституції у питанні набуття спочатку кандидатства, а зрештою і членства у Європейському Союзі. Тому є широке коло інституцій, громадських ініціатив, які працюють на цю ідею, і зрештою ми бачимо, що вони працюють достатньо ефективно. Велика кількість фондів, велика кількість громадських об'єднань, громадських організацій, і зрештою ми про це зараз можемо аналізувати. І те, що вдалося за останні роки збільшити відсоток, суттєво збільшити відсоток і переконати людей в тому, українців в тому, що наше майбутнє – це європейське майбутнє, наше майбутнє – це майбутнє з Європою, попри той євроскептицизм, який зараз існує у світі, і ми розуміємо Брекзит і вихід Великої Британії, так, але ми говоримо про те, що нас зараз більше об'єднує, і я би сказав, що найбільше громадський сектор підштовхував
євроінтеграційні процеси і, зрештою, громадські організації. І ми завжди говоримо про те, що у нас недостатньо розвинуті громадські організації в цьому плані, але вони, їхня кількість все збільшується, і їхній вплив на владу, на моніторинг процесів, які відбуваються в сучасному суспільстві, їхній вплив на формування світоглядного розуміння європейського майбутнього України тільки збільшується. І, зрештою, ці питання так само достатньо широко розглядаються у книзі. Я бачу, що ви тут зачіпляєте питання і економіки, і, так би мовити, модернізації України в Європейський Союз. Тобто тут теж такі є фрагменти. Є фрагменти про децентралізацію. Якщо можна оці два маленьких абзаци розказати їх. Тобто, тому що зазвичай ми всі думаємо, що наш вступ до Європейського Союзу, навіть в кандидатство, що він є дуже таким легким, але це дуже складний процес, і нам настільки багато всього треба побудувати, і чим швидше ми цим скористаємося, побудуємо, тим швидше ми будемо, напевно, все-таки членами Європейського Союзу. Ну, ви правильно сказали і правильно відмітили про те, що у книзі аналізуються різні аспекти, але ключовими, напевно, є все-таки соціальні, економічні процеси, ключовими є політичні процеси, і я окремо виділив у книзі окремо питання децентралізації. Мабуть, зараз ми розуміємо про те, що Україна, війна рано чи пізно ми переможемо, рано чи пізно закінчиться, і нам важливо побудувати нову економіку. Нам важливо побудувати нові соціальні процеси в державі, які за своїм характером будуть відрізнятися від того, що було в нас раніше. Нам необхідно позбутися корупції. Я думаю, ті хлопці наші, які зараз воюють на Сході, вони значною мірою, а також громадські організації, допоможуть подолати ті негативні явища, ті негативні процеси, які раніше відбувалися в економіці, в соціальних процесах в нас. І ми позбудемося корупції. 100% її важко позбутися, але вже в такій формі, як це було у нас в державі раніше, мабуть, її не буде. Ну і коли ми говоримо про, якщо коротко говорити про проблеми децентралізації, то для нас, я вважаю, що перед війною і, зрештою, вже у ході війни, ця проблема, вона є однією з ключових. Чому так вважаю? Перше, ми маємо досвід наших європейських сусідів, Республіки Польща. Ми маємо досвід країн Вишеградської четвірки, для прикладу, Словаччини, Чехії, Угорщини, які процеси децентралізації, в яких фактично показують, наскільки важливі ці реформи, ці процеси і ці реформи децентралізації. Децентралізація змінює все. Децентралізація, вона була однією з найбільш ефективних реформ, які відбулися у наших сусідів, в тому числі і у поляків. Запитайте будь-якого поляка. Проблеми, які вирішуються реформи децентралізації, реформи місцевого самоуправління, місцевого самоврядування, це були чи не ключовими реформами, тому що вони підняли громадську ініціативу на місцях, вони включили населення, політично свідоме населення, активне, енергійне населення у процеси будівництва нової економіки, і, зрештою, це показує ефективність наших сусідів. Думаю, що якщо б ми дещо більш по-європейськи ці проблеми вирішували і в нас, то і ми могли мати значно суттєвіші, значить, результати, ніж ми маємо зараз. Хоча я хочу сказати про те, що все-таки і в нас результати за останні роки, ну, я маю на увазі до війни, вони були значимими і в цій царині.
Василь Васильович, дивіться, от якщо брати прибалтійські країни, то очевидно, що в них там набагато все швидше пройшло. Вони настільки від, так би мовити, відсторонилися від цієї Совдепи і від бувшого Радянського Союзу, вони пішли шляхом інших. Ми в якійсь мірі це проспали, правда? І от в мене завжди до політиків є запитання, чи не проспимо ми або не призупинимо ми ті процеси, тому що ну чомусь так складається, що після кожної революції ми десь загорілися, десь розпочали якісь такі зміни, а потім все стало на своє місце. Ви правильно говорите, що прийдуть наші хлопці з фронту і вони не дозволять, але знову ж таки мені здається, що не тільки одні хлопці, але науковці. Якщо науковці будуть допомагати змінити, тому що в нас багато чого треба змінювати, і систему оподаткування, і створення цього, так би мовити, громадянського суспільства, яке ми на кінець помаленьку дозріваємо до нього. Що нам треба, які нам треба кроки робити? З вашого досвіду, і очевидно, що ну, без наукового підходу, мені здається, що буде дуже складно щось змінити. Я абсолютно так само переконаний в тому, що ми повинні тут рухатися в кількох таких особливо важливих напрямах. Коли ми говоримо про ті зміни, які чекають нашого майбутнього, то я би в першу чергу все-таки виділив важливість і значимість політичних процесів, які відбуваються в державі. Наступне, тому що якщо політики, за політиками повинна бути ініціатива, але за політиками повинен бути і моніторинг їхньої діяльності, вони повинні бути абсолютно, їхня діяльність повинна бути абсолютно прозорою. Дивіться, один момент, я десь буду з вами дискусувати. От дивіться, засоби масової інформації. На превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію, що чиновники, які приходять до влади, вони не розуміють, що вони є підзвітні громадянам. Вони тікають від телебачення, як я не знаю, вони бояться як вогню телебачення, на превеликий жаль. Але їхня комунікація має бути безперечно постійною. Чи не можемо ми, чи можливо є якийсь досвід науковців різних країн, як заставити людину, яка прийшла до влади, щоб вона була підзвітною, вона розуміла, що це найважливіше питання, яке є перед нею, якщо вона захотіла бути все-таки оцією політичною складовою? Андрій Іванович, абсолютно з вами згідний, але ви говорите про політиків старої хвилі. От, справа в тому, що вже сучасні політики, молоді політики, які дуже добре підготовлені, які підготовлені методично, методологічно, науково підготовлені, вони розуміють необхідність взаємозв'язку і необхідність інформаційну, яку ви говорите. Ваші слова так до Бога. Я би тільки, бо зазвичай вони бояться чорт ладана в телебаченні засобі масової інформації. Я маю приклад, ми можемо говорити про різні проекти, але коли ми наших студентів-політологів, ми мали спільні проекти з Варшавським університетом, Інститутом наук політичних Варшавського університету, то ми мали спільні проекти, і у цьому одним із завдань цього проекту було те, що нашим студентам, які виїжджали на 2 тижні у Варшавський університет, їм читали лекції, в тому числі читали лекції і депутати Європарламенту. І уявіть собі, що приходить депутат Європарламенту з рюкзачком, в джинсах, у скромного одягу. І він віддає свою візитівку і вільно спілкується з нашими студентами. І нема отої прірви. Але немає в них на законодавчому рівні щось зав'язане з цим, що була відповідальність? Чи це самосвідомість людей? Вони дуже добре усвідомлюють, наскільки це важливо, тому що це воно стирає ті границі, стирає межі між молодим формуванням молодих політиків. Зрештою, ми маємо ці приклади і на теренах нашої області. Ми бачимо, я не буду говорити про це, але щоб ми не вважали це за рекламу, але в нас є молоді політики, які дуже велику увагу надають інформаційній сфері. Але коли ми говоримо з вами,
значить про те, що дійсно важливе значення мають політичні, зрештою ми говоримо, перейшли вже на інформаційні, значить, на інформаційну складову. Я би ще виділив, для майбутнього нам дуже важливо збільшити вплив експертного середовища. Тобто запрошувати не тільки запрошувати науковців, політиків, науковців, експертів, людей, які компетентних. Тобто, які роблять, які можуть проаналізувати і знайти, показати серединку цих проблемат. І показати, які глибоко розуміють ці процеси. Хочу сказати, що в нас в Прикарпатському національному університеті вже дуже багато років існує така форма. Зрештою, ми всі дуже добре знаємо нашого відомого євроінтегратора, яким є ректор університету, професор, доктор політичних наук Ігор Яниш Цепенда. І от на базі Прикарпатського університету, на базі кафедри міжнародних відносин, у нас вже дуже багато років, більше 10 років проводяться українсько-польські зустрічі. І зрештою, це і є зустрічі того експертного середовища, бо це не просто відбувається там чергова конференція. Це приїздять експерти, історики, політологи, економісти, інформаційники, які дуже добре володіють не тільки українсько-польськими відносинами, стосунками, але дуже добре мають певний досвід і бачать майбутнє. Тобто це формується експертне середовище, яке дає можливість прогнозувати процеси європейської інтеграції на майбутнє, і зрештою це також важливо. Ну і важливо ще, як ми з вами говорили про це, важливо залучення громадськості, тому що без громадськості нема моніторингу діяльності, без громадських організацій, громадських об'єднань ми не маємо зв'язку, що відбувається на горизонтальному рівні. І тому оці складові, вони є вкрай важливими для процесу інтеграції, для того, щоб Україна якнайшвидше подолала цей шлях і прийшла до членства. Ми не говоримо про роки, скільки це займе, чи це займе 2 роки, чи це займе більше років, але нам важливо виконати ті умови, які ми можемо виконати. Зрештою, Україна багато може показати європейським країнам, наскільки ми маємо свої особливі риси, ментальні риси, українські риси. І зрештою, коли ми говоримо про цінності Європейського Союзу, то ми бачимо, що, можливо, Україна на сьогодні більше захищає європейські цінності, ніж деякі країни Європейського Союзу. Ми це розуміємо, ми це бачимо, і ми з цим зіткнулися зараз. Тому важливо, що ми вийшли на цей шлях, і нам треба об'єднати зусилля багатьох складових, щоб ми не тільки політики займалися, але щоб було і експертне середовище залучене, науковці, зрештою молодь, студентство, тому що навчальна складова, наукова складова, вона має вкрай важливе значення на сьогодні. Сергій Васильович, як ми маємо боротися з тим, що відбувається зараз? Буквально вчора я в Телеграмі чи в соціальних мережах бачу виступ Лукашенка, який говорить про те, наскільки вони є зашорені такою якоюсь дивною інформацією, що він говорить про те, що поляки мають якийсь важливий вплив і якесь бажання на Західну Україну. Тобто вони настільки перекручують оці факти, в них немає навіть жодного розуміння, що це є наукова робота, що це є підходи інші на будівництво, на такі євроінтеграційні процеси. В них так виглядає, що хтось зазіхає на нашу землю. От як пояснити тим людям і пояснити, зокрема, і білорусам, які просто його там слухають, я такий фрагмент дивився, тому що оця от річ, от цього впливу, дуже є важливою. Абсолютно, ми переконані в цьому, що життя в авторитарному вакуумі, як це у Білорусі, так, у наших сусідів чи в Російській Федерації, які абсолютно з точки зору політичної, з точки зору світоглядної, вони зазомбовані, тут велике значення має інформаційна складова і, напевно, дещо і в Європейському Союзі, зрештою,
і з точки зору фінансування, і з точки зору інших впливу, з точки зору проведення різних заходів, міроприємств, не до кінця ці питання усвідомлювали. І налагоджені не до кінця. І налагоджені. Наскільки це міг бути великий вплив? Безумовно, що білоруси чи росіяни, на них чекає дуже важке майбутнє, тому що вийти із цього зомбування інформаційно і переконувати весь світ, що найкраще суспільство – це авторитарне і з елементами тоталітаризму, це зараз на сьогоднішній час, у 21 столітті, це є нонсенс. І ми розуміємо про те, що необхідно проривати цю інформаційну блокаду. Чудово ці питання розв'язує свої останні монографії. Зрештою, Володимир Горбулін, академік Володимир Горбулін, який пише про те, як ми можемо протистояти, в тому числі і в даному напрямі інформаційному, російський. Він здебільшого пише про Російську Федерацію, але ми розуміємо, що вплив Російської Федерації, путінський вплив на Лукашенка і на Білорусь на сьогодні є колосальний і великий. І от він аналізує ці речі, і, мабуть, ми ще треба науковцям багато попрацювати, щоб не забути про білоруське суспільство чи росіян. Але на сьогодні цю блокаду треба проривати, і все-таки, напевно, Європейський Союз, в Європейському Союзі треба думати не тільки про газ, нафту, про сировинні ресурси, але думати про те, які козирі є для того, аби прорвати інформаційну блокаду, таку, і цей інформаційний вакуум, зомбування, яке є на сьогодні, сповідує лукашенківська Білорусь, не вся Білорусь, я маю на увазі, лукашенківська Білорусь і путінська Росія, знову ж таки, хоча ми бачимо, що ці цифри, відсоткові цифри, які показують громадську думку, ми розуміємо, що вони натягнуті, але вони є на сьогодні катастрофічними. І над цим треба дуже багато працювати, в тому числі висувати різні проекти Європейського Союзу. І через Україну не шкодувати Європейському Союзі коштів, не шкодувати ресурсів, аби через Україну показати і білорусам, і росіянам, де їхнє майбутнє і до чого треба прагнути. Але нам в першу чергу треба об'єднати зусилля із Заходом, європейцями, нашими сусідами, а також Великою Британією, Сполученими Штатами Америки, а зрештою з усіма іншими країнами, аби перемогти якнайшвидше. Щоб вигнати цю нечість з нашої землі. Вигнати спочатку цю нечість, а потім відбудувати наше суспільство. Сергій Васильович, ви маєте можливість зустрічатися з словаками, поляками, чехами, тобто маєте з точки зору науковців зустрічатися, ми часто з ними спілкуєтеся. От які в них погляди? Наскільки вони розуміють те, що Україна сама по собі, як європейська країна, велика, бо одна з найбільших європейських країн, повинна бути в співтоваристві, і що навіть своїми кроками захисту європейських цінностей ми вже заслуговуємо на те? Андрій Іванович, я був шокований на початку війни, коли мої колеги, мої друзі, наших сусідніх країн, вони висували, для прикладу, таку цифру, що 20% словаків, вони думали, що у війні, коли Російська Федерація напала на Україну, почала широкомасштабну війну, що в цій війні винна Україна. Ви розумієте, наскільки зараз важлива інформаційна складова, а вона відповідно формує безпекову складову.
Молдову. Так. І тому тут необхідні не тільки, я би сказав, вертикальні зв'язки, але необхідні горизонтальні зв'язки, необхідно доносити, необхідно, щоб наші науковці, зрештою, громадські активісти якомога більше розказували про Україну, якомога більше показували на конкретних прикладах, і ми бачимо, що зараз... Напевно, на кубі, якомога більше таких от видань мало би бути, правда, з наукового світу? Ну, напевно, що тому що раніше ми створювали підручники, створювали, це дуже важливо, бо навчальна складова, едукаційна складова, вона є вкрай важливою. Навчання студентів, навчання молоді, але важливо і показувати погляд експертного середовища, наукового середовища на майбутнє України. І зрештою, що відрізняє Україну від Російської Федерації чи від тієї ж самої Білорусі, тому що ми бачимо, що демократичні процеси, процеси демократизації у нас, вони, їх не можна порівнювати з тим, що відбувається у наших сусідів. Так. Зрештою, це і стало якби більмом в оці оцього пройди світа Путіна, який виніс такі плани. Саме, напевно, те, що в Україні ці процеси дуже, я би сказав, на часі. От, і думаю, що там розуміють, бо так само є інституції, які працюють і захищають свій, вибачте, авторитаризм. Так, ну в них свої завдання стоять, і наше завдання повпливати на ці процеси. І так. Очевидно, напевно, такі книги, значить, це є свіже слово з України. Я, наприклад, пишучи книгу, я не знав про те, що все-таки я до кінця не вірив в те, що відбудеться агресія, бо це безглузда агресія Російської Федерації. От, і пишучи книгу, я не думав про те, що все-таки війна можлива. Можливо, що відбудеться широкомасштабна агресія і війна Російської Федерації проти України. Але з виходом книги, а книга фактично була написана до війни, вона стала ще більшою багато разів. Так. Ще стала більшою актуальною, і зараз мене попросили вже мої колеги, значить, із Словаччини, значить, попросили, щоб написати вже свіжий погляд вже в цих нових реаліях. Так само, щоб донести англомовну книгу, донести до європейських політиків, до європейських науковців погляд з України на європейську інтеграцію і чому Україна повинна бути серед європейських народів, чого майбутнє України. Це ж не тільки потрібно для України. Вони вже зрозуміли, наскільки це потрібно для них, їм. Так. Я не буду говорити про те, що вони розказують в приватних розмовах, але повірте, що вони з дуже глибокою симпатією ставляться до Збройних сил України, до наших хлопців, які фактично захищають не тільки Україну, захищають і всю Європу, і, як ми говорили, захищають і європейські цінності, які деколи для самих європейців вони відходять, я сказав би, з першого плану на якийсь інший план. Тому питання європейських цінностей, знову ж таки, ми ще можемо про це дуже багато дискутувати і багато про це говорити. Василь Васильович, ще в мене одне таке питання є. От відносно такої ідеї якогось альянсу там Польщі, Великої Британії, Литви. Пригадуєте, зараз дуже багато розмов, і, зокрема, і прем'єр-міністр Британії приїхав після зустрічі з Макроном і Шольцем. Тобто, це намагання створення щось нового, чи все-таки таке чітке розуміння, що ця країна, Україна, повинна бути інтегрована в європейські стосунки. Неважливо, куди і хто скоріше щось організує, але це вже є, мабуть, якесь сперечання або
або, можливо, якась добра конкуренція? Ну, хочу сказати, що цей аспект, міжнародний аспект, що стосується блоків різних, то в книзі не розглядається так. Але це може бути майбутнє. Так, але це може бути в майбутньому. І зрештою, ну, я думаю так, що все-таки Україна, ми повинні сповідувати той шлях до Європейського Союзу. Ми визначили кандидатство, отримали кандидатство і повинні в цьому працювати. Абсолютно, я би сказав, блокування і такі чудові відносини з Великою Британією, і кажуть, що ті, хто носить ім'я Боря, не може бути поганою людиною. Так, це, от, я маю на увазі, ці відносини не можуть бути, значить, поганими, вони є допоміжними і вони, можливо, багато в чому посприяють Україні для того, вони аби сприяють на сьогоднішній сприяють день. І реально сприяють. Так, так. Зрештою, тут ще є один такий дуже, дуже важливий аспект. Ми можемо побачити з іншого боку, що все-таки Україну бачать і не тільки в межах, в рамках Європейського Союзу, так, але є політики, які бачать і прогнозують майбутнє України, і в тому числі Борис Джонсон, думаю, дуже добре це усвідомлює, от, і не проти цього Сполучені Штати Америки, ну, а про наших сусідів, наших друзів поляків, мабуть, це говорити зайве. І ще один аспект цього, як на мене, є дуже важливий. Все-таки європейські структури, ми прагнемо, ми йдемо до них, але вони іноді, їхня праця є надзвичайно такою інертною. Консервативною. Прийняття рішень. Я маю на увазі прийняття рішень. Я читаю на міжнародних відносинах політичні системи та системи прийняття рішень у Європейському Союзі, і щоб до прийняття рішень, це є дуже довгий процес. Ми побачили, коли відбувся Брекзіт, тут не треба бачити тільки погану сторону, але відбувся Брекзіт і Велика Британія вийшла, наскільки вона зараз, у неї руки не зв'язані, як були б як зв'язані... Як вона швидко може вирішувати будь-які питання. Так, якби ви були зв'язані в Європейському Союзі. Дуже велике значення має прийняття колективних рішень. Так. Надзвичайно велике і дуже добре, бо це не тільки колективне прийняття рішень, це колективна безпека. Ну і відповідальність що, колективна. Так. Абсолютно, але питання безпеки Європейський Союз, коли створювався, він створюється в першу чергу, значить, з точки зору колективного мислення, колективної взаємодопомоги і колективної безпеки, зрештою, і НАТО, але це вже окреме питання. Тому з виходом Великої Британії ми бачимо, що Велика Британія розв'язані руки, і вона може дуже швидко приймати ті чи інші рішення. Тому я би так казав, нам треба продовжувати боротьбу за набуття членства в Європейському Союзі, нам треба вирішувати свої питання. Питання, в першу чергу, подолати те, що в нас є проблемне в нас, в нашій внутрішній політиці, в нас всередині країни. В нас вистачає цієї роботи дуже-дуже багато, і думаю, що війна ще більше загострила ці всі питання. Але, з іншого боку, важливим є консолідація, важливим є об'єднання всіх людей, я би сказав, прогресивно думаючих людей, які прагнуть до європейського майбутнього. От, і ми не чіпаємо тут питання НАТО, тому що це питання, так, знову ж таки, окреме питання. Ну, і це така обширна тема, яку так, можна буде обговорювати це, думаю, майбутнє. Що тема окремої передачі, і тема, ми вже написали в свій час, книга видала, значить, Євроатлантичний альянс, значить, такий книгу науковці, значить, Івано-Франківська. Ну, от, але це окрема тема, і я думаю, що тут вона заслуговує, можливо, окремої теми, окремої книги. Сергій Васильович, я, ну, насамперед, я хочу вас привітати з цим виданням, тобто, тому що це великий вклад в євроінтеграційні, так би мовити, інтереси України і взагалі в
про інтеграцію України, про що і ведеться в книзі. Ну і хочеться, щоб в майбутньому якомога більше таких видань було, для того, щоб було розуміння європейців самої складової нашої країни. Бо, відверто кажучи, з тим багажем, який існує в Україні, історичним, духовним, з тими традиціями, з тим всім, що в нас є, що залишилося, що ми зуміли зберегти, бо, відверто кажучи, Європа трішки страждає від того, що вони не переносили з покоління в поколінь ті традиції, які нам вдалося, так би мовити, зосередити. Це дуже важливо, і ви можете зараз ще звернутися до науковців, до колег, до наших студентів, щоб вони не були осторонь цього. Якщо маєш, будь ласка, маєте таку можливість. Ну, це, напевно, приємно, бо маю багатьох послідовників, і, зрештою, які захистили дисертації. От, і маємо багато вже напрацьованого матеріалу, маємо структури відповідні в Прикарпатському університеті, Прикарпатський центр політичних та євроінтеграційних досліджень, маємо ряд дуже доброї співпраці з нашими колегами. Мабуть, важливо для науковців зараз ще більше працювати, впливати на ці процеси, працювати в двох напрямках. Перший напрямок – це консолідація нашого суспільства, об'єднання нашого суспільства на перемогу у війні. І другий напрямок – це наша консолідація зусиль на європейське майбутнє, бо воно просто так не прийде. Такою дорогою ціною нам це все дається, що треба ще більше і більше працювати, не жаліючи ні часу, ні можливості працювати і, зрештою, консолідовувати і європейське суспільство на допомогу Україні, бо ми бачимо, що для нас це сьогодні вкрай важливо, для нас це життєво необхідне, і ми мусимо доносити правду до європейських політиків, до європейських науковців, зрештою, до громадян Європи про те, що Україна – це європейська держава, і якщо України буде європейське майбутнє, то попри ті труднощі, які зараз Європа переживає в зв'язку з війною в Україні, ці часи минуть, ці часи пройдуть, і Україна ще багато зможе внести позитиву і у європейське майбутнє. Тому тут необхідно зосередити зусилля і науковців, і, можливо, на молоді, наших студентів, експертного середовища, для того, щоб ми об'єднали свої зусилля, перемогли у війні з Російською Федерацією, зрештою, і побудували майбутнє, європейське майбутнє в нашій державі. Спасибі, Василь Васильович. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні у нас Василь Васильович Марчук, доктор історичних наук, професор політології, завідувач кафедри політичних інститутів та процесів Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Спасибі вам за працю, спасибі за те, що ви робите добрі речі, які зараз архіважливі. Ну і слава Україні. Героям слава. Спасибі. З вірою в перемогу. Спасибі, Василь Васильович.